Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, маємо зроблені всі 8. Зараз подивимося. Так, на 2 зірки ми. Не густо, 2 зірки. Так, зараз треба подумати, на кого мені напасти. Чим ще напасти мені потрібно? Так, мені ще треба продумати то питання. Так, 3. 3 мені запрос треба поставити. Значить, тут що в мене є? В мене нічого нема. Так, в мене нічого нема. 1, 2, 3. Так. То ми робимо. Тепер так, з війська. Мені треба 4. І магів. Угу. 13 магів. Так, привіт. Привіт, привіт. Так. 3 години лишилося. Зараз придумаю. Я на 2 зірки, то розбити я розбив, але 2 зірки. 367 і 1000. Так, якщо я ту візьму. Бал за побіду 1900. Не так все просто.
І сьомий левел лучності я маю, і все, що хочеш. Я не подужав їх. Так, ми подивимося, що тут цікавого. Так, пішли родіми, давайте. Крутняк. А, клас. Я теж люблю дорого. Там короля немає тут. Да, прикольно. Ми тут все рівно виграв навіть з тими мінами. Да, тепер саме миле діло, грабунок. Так. Крутняк. Ну ще якийсь бій прикольний. О, ану. Прямому ефірі. Моє драго. Ну, драго, давай знищи все, щоб він навіть нас зірку не розбив. Так, то ти знищив. Давай тепер тих. Драго. Слухай, виходить. Давай, лучниць. Драго, знищуй. Знищуй. Блін, зараз маги. Маги зараз знищить то драго. Давай ще знищи. Ще. Добре знищ. Блін. Так, але ти хлучниць. Так. Нормальненько. Отак от. Навіть на одне. Клас. 26 лучниць. Дорого. Так. Лучниць. 13. Гігів, 6 магів, струм, свинки на допомогу, програш, yes. Так що, ребятки, знай наших, то моє драго, я всім дав драго, своє хороше, драго, і то ти не зміг розбити нас.
Так, ну хто мені щось дає мені на допомогу чи не дає? Що робимо? Ще один бій. Ого, Захар. Ну, зараз дивимося. Прямому ефірі. 15-й. Так. Там теж моє друго має бути. Зараз подивимося, чи воно. Ну. Ну давай, показуйся. Повторюй, ну, добій. Що за. Не поняв. Що за глюк? Я 15, по той год був. Так він що, взагалі не виставив навіть? Надає. Він що, взагалі не виставив? Що ж він так в інтернет заглючив? А, теж, блін. Ще одного мага. Так, 28 місць. Маг займає 4. То мені треба 8 на 4, 7. Ще 7 магів мені треба зробити. Ще 7 магів, щоб мені хтось дав якусь підмогу. Ніхто щось мені не хоче нічого давати. 3 години ще буде йти. Мені треба конче виграти, то. Я тоді зроблю коників, якщо ніхто мені не дасть ніяких тих. Я тоді зроблю коників. Так, ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви дивилися моє відео. Заходьте частіше, пишіть гарні коментарі, ставте лайки. До зустрічі.